105. При затвердженні умов оренди комунального майна, включеного до переліку першого типу об'єктів комунальної власності та вищезазначеної територіальної громади, щодо якого прийнято рішення про передачу в оренду з проведення повторного аукціону з зниженням стартової орендної плати до 50%. Юлія Вікторівна. 16 листопада 2023 року не відбувся аукціон по комунальному підприємству «Ставищенська центральна аптека номер 26 Ставищенської селищної ради Білоцерківської районної Київської області. Тому законодавство передбачає, що нам необхідно внести зміни до умов і зменшити ціну в два рази. Тобто стартова орендна плата наразі становитиме 20 117 гривень 70 копійок в місяць. Завтра? Завтра. Буде на пониження, так. Закон каже зразу два рази. Третій, так, закон каже зразу два рази, і якщо ми третій раз виходимо на аукціон, то у нас буде гратися на поміщення. Пропоную всім депутатам включитися в цей процес, максимально зробити інформацію доступну для всіх майбутніх орендарів, які забажають отримати цей об'єкт. Так, взяти. Це дійсно, ми сьогодні є в комунальній власності, якщо потрібно підійти до господарської зони. Ну, я от слухав, що відбувся, правильно, неправильно, цінна політика, яка була озвучена перша на першому етапі. Ми б відбувся подивилися до таких об'єктів, логічні, які на кухні, вибивши по комбінату, господар там, я не чаще озвучу, але Петро, так, Олексій там не була. Ви можете поцікавитись, скільки тих об'єктів приносить який прибуток у цій людині, може теж за місяць там залити все інше. Що там і нам вийшли по приті, по території, по приміщенні десь приблизу, так, я думаю, що так і знаходиться. От поцікавитися для себе, що ми подівали, що ми сьогодні робимо камінь. А задумайтеся, це не дадуться, я одразу кажу, що буде 20, 25, 30. Я вважаю, що моя пропозиція така. Вважаю, що треба потрібно зробити там, на даному етапі, якесь поточний ремонт цього приміщення. І давати по частях його. Не давати його там обігнути там скажімо. Давати по частях, хто там має на залі працювати, по частях давати його також в оренду. Ну тільки я думаю, що це тільки вигляд. І це буде вести на слові, потім далі, щоб ми світлі. І це дійсно тому буде мати якийсь сенс. На даний час, я думаю, що це тільки просто йде якась така незрозуміла, що гра, але що не зрозуміли такі речі, які пропонували. Так, більше третніша позиція питання. Гра в чому? Я ж дійсно позиції. Ні, але як не грається, так, я обичаю. Ну, ну як? Просто вважаю, що всі виріді заявляються опціонами. Це значить, що до весільної ріги зараз такі об'єкт великий. Не вийде, що ніхто не буде з вас суди якісь. То в плані, що ісландці такі об'єкти аналогічні. От сьогодні. Я не читаю про Одесу, живу, читаю, що не гроші. Але я знаю просто, навіть саме один банк, який на цьому приміщенні. Тільки він, 4 кабінети, він платить таку замісячну оренду. А я не кажу, скільки енергетично на тому приміщенні людей, скільки там офісів і все інше, що там, а тепер якщо взяти повна провести. Пане Фасе, і ніколи там і... Так, я і старшому народному депутату. Я ж не кажу. Ми звернемо індивідуального характеру, взяти ж окремо якусь меншу чужість. На меншу то, що не можна закритувати, але це заявити. Ні, я розумію, але не дуже. На менш не було. На всю площу хотіла, але виконане 4 чоловіки. Принаймні, 4 чоловіки, 4 організації, 2 фізичних зверталися, і 2 юридичних зони зверталися, і поштовхово 2 обрати. Ну їх я не розумію, яка сума. Дивіться. Ніхто не заявився. У нас, я звернувся, що є можливість.
подякувати і розказати, що такий шикарний об'єкт, як тільки що розказали, що можна по частям потім комусь перестати, може місцеві бізнесмени візьмуть, вкладуть гроші, отремонтують і будуть здавати. Ви представляєте, як вигодно комусь взяти все цим куском. Але я вам наведу перший приклад, що сказали там нижче старий кухні, здається. Подивіться, як він гавняно виглядає зовнішній вигляд. Бо сходи одні в аптеку зробили, ті, хто там аптеку зробив, а там свинюшні. Ось у нас є побут, який ми скільки народу орендує цього всього, і ми маємо ще один свинюшник. Вони біля себе навести порядок не можуть. Через це, якщо дивитися із позиції того, щоб якийсь зовнішній вид громада отримувала, то це тільки єдиний власник, який захоче там навести порядок. Відповідно, ми дали ціну і все дали, і тепер хай той, хто хоче, хоче так, хоче сяк, ми договорю обов'язково пропишемо, щоб благоустрій дуже на першому місці. Але людина буде відповідати одна, а не отак, як ми маємо ці всі картинки. Що по старому побуту, що по новому. Скільки їх пробував зібрати в кучу, і хто там нічого не хоче робити. І ми маємо те, що ми маємо. Якщо не буде проведений аукціон даний це, я думаю, що ми можемо, Федорович, до вашої пропозиції тоді вернутися. Я ще раз, я все-таки, от я не розумію, давайте так. Ну є ще приклад. От є зараз у нас таке суддя керівник, аналогічна ситуація по готелю, так? Готелі так само, ваші порт там всі зараз знаходяться в оренді, і всі ж орендуються, кажуть, по дві комнати, по комнаті, але все в оренді. Розвано і все працює успішно, а ви не озвучите цифру, що ви зараз там отримуєте. Я тут було саму цікаво. Але я треба, що ви написали. Ми за 121 квадратний метр, плюс комунальні послуги. І плюс це вже дешевше. Контроль дуже привезти, тому ми передали, а тоді ми дуже сказали.
на рішення. Чому дійсно, коли вона відповідає, використовує? І так нічого не дійсно. Ви як громадянин, бачите, що вирізали, чому заяву не дали? І претензії всі до лісничества. У нас немає структури, яка виробляється. Це теж немає права, каже, передали. Поліцію ви маєте і громадянин права заявили. Так, і всі інші, я ще щось сказав. Можна, як ви зробили? Передали виключно те, що було матеріали з упорядкування. Вони давно в державній власності. Ну, це ті, що тільки піда територія. Вони є матеріали з упорядкування, вже давно вже готові. Воно їхнє. Це просто бумага, це просто оформлення. Я так зі слів усіх цих частини виступаючих депутатів розумію, що хтось готується до вибору. Ого, ну ви так. Ну я так розумію, що пішла критика технічні, які рік назад прийняті були. Ну це критика. А воно в державі вже пішло. Ну це ваше рішення. Ні, ну ми разом з вами приймали. Ви ж приймали це рішення. Це як ви голосували, ви приймали. В державі вже пішло. Тільки що скажіть, аптека, ставлю дане питання голосування. Ще раз скажу, що ми досі проведення аукціонів нам дав думку таку, що це сама краща історія, як можна здати якийсь об'єкт. Розумієте? Що ми брали землю, яку здавали в оренду і отримували, що 25 гектар під 900 тисяч гривень чи 800 з чимось. Через це ми зробили висновки, що якщо це такий цінний і гарний об'єкт, то на нього заявляться. Може це ще час термін такий, що йде війна, і що люди ну, не всі будуть ризикувати вкладуватися в щось. Може ще не всі зробити. Але ми маємо те, що аукціон краще, чим проведення аукціонів, для того, щоб наповнити бюджет, нас не було рішення до цього. Давайте піднімемо, ви були головою районної ради, ваші рішення, там тільки по 3% заключалося і все інше. За кого буде заключалося? Ну, Тетяна Сергіївна, потім 5%, потім 5%, я продовжу. Його рішення. Дивіться, ні, при ньому заключалися так. Зараз нам дали можливість проведення, я продумав, проведення аукціонів, і ми заключаємо максимальні ставки і отримуємо максимальне наповнення бюджету. Якщо там, де більш-менш якісний об'єкт, там наповнюється. Я, наприклад, рахую, що в центрі Ставрич ця будівля якісний об'єкт. Може, наше недопрацювання, що ми провели погану рекламу, десь висвітлили і все інше. Ми всі знали, що ми, де вони робили це все, значить, з своєї сторони нам треба зробити максимально це висновлення. Було озвучено, що четверо зверталися на взяття в оренду цього об'єкту. Ми всі сіті вимарки. Які цілі вони зверталися? Ми сіті вимарки там давали ну, повідомлення, що ось дивіться, є така можливість далі. Ми розраховували, що зайде нормальний господар, зробить нормальну картину, яка буде мати вигляд. Я кажу, бо ми ось приклад один, той же самий Петрик, другий приклад, що вигляд для громади, для благоустрою ніякий. Це все таке було бажання. Аукціон працював і так далі. Я ж кажу, що Федорович сказав, нема питання, якщо цей раз не пройде, значить будемо підходити по-іншому. Будемо з вами вирішувати, як це краще зробити ремонт, чи треба нам витрачувати кошти туди, чи не треба. Чи на часі, чи не на часі. Ставлю 105 питання на голосування. Хто за? Не можна доходити його до голландського аукціону на поміщення. Ну, це позиція. Ні, ми не робите. Алло, Юрій, навіть я сам комендент до нас до Юлія Вікторовна, скажіть, ми можемо не піти на голландський аукціон, якщо це не відбувається? Так, це я хотів запитати. Не можемо не піти. Ми можемо скасувати наше прохання на сьогодні. Перше, але ці підстави не хочуть, вони виходять. Там є підстави, що це серйозні. Які відпадають від скасування, поки не проведе повністю або все приймає рішення тільки тоді. А якщо ми відмінимо свої рішення, висловлені на аукціон? Ну, після цього, після другого етапу? Ми не приймаємо рішення про виставлення на аукціон. Рішення про виставлення на аукціон приймає все практичні підприємства. Ми цього нас дали згоду і погодили до цілі передачі поворачу. Що ми не даємо? Ми їх дали рішення. Нам не треба відкликати. Ну, відкличте. Ми маємо відкликати. А відкликати? Ми маємо просто відкликати. Я думаю, що ми можемо відкликати і депутати підтримують, щоб не допускати до голландського аукціону. Чому це? Да.
Ще раз кажу, ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався?